вітаю, шановні телеглядачі, на телеканалі СК1. Це програма «Відкрита студія». Я Катерина Домс. Вже 20 років, як в Україні, у другу неділю травня відзначається День матері. Це свято ще один привід подзвонити, зустрітися і подякувати нашим мамам за все те, що вони роблять для нас. Але, на жаль, є сьогодні частина дітей, які лише мріють про сімейний та родинний затишок та материнську любов. Скільки ж дітей в області чекають на свої родини? Як стати усиновлювачем або прийомними батьками? Як часто бюрократичні перепони стають на заваді створення нової сім'ї, а також живі та щемливі історії дивовижних доль, в яких визначальною була роль мами? Про все це говоримо сьогодні з нашими гостями впродовж найближчої години. Знайомтеся. Сьогодні з нами Наталія Пилипчук, виконуюча обов'язки начальника служби у справах дітей Житомирської обласної державної адміністрації. Вітаю вас. З нами Ярослав Долгих, заступник голови Житомирської ОДА у 2012-2014 роках. Вітаю вас. Доброго дня. Також з нами ще одна гостя, історія якої жодного не залишить байдужим, 26 років тому. Завдяки своїй мамі вона отримала сім'ю, батьківську любов та родинний затишок. Сьогодні з нами Ірина Левандовська, яка попросила підписати себе як донька своєї мами. Вітаю вас, Ірино, і спасибі, що ви сьогодні з нами. Також у нас на зв'язку скайпом Олена Данилюк, заступник завідуючий відділу по роботі з жінками у кризових ситуаціях, Міжнародний благодійний фонд «Місія в Україні». Я дуже сподіваюся, що пані Олена нас чує, і як тільки ми зможемо з нею зв'язатися, обов'язково пані Олену теж долучимо до ефіру. Що ж, давайте точні, мабуть, почнімо таки з цифр. Пані Наталі, а скільки ж у нас дітей в Житомирській області, які так мріють про близьку і рідну людину, котру вони зможуть назвати мамою? Я б хотіла сказати, що у нас на сьогодні на обліку служби справи дітей перебуває 3010 дітей, сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Майже більше 90%. 3% із них, вони вже влаштовані в сім'ї громадян. Найбільше, майже 2200, це діти влаштовані в сім'ї опікунів-піклувальників. У нас в області діє 43 дитячих будинки сімейного типу, 167 прийомних сімей, в яких виховується більше 600 дітей. Але діти із прийомних сімей і дитячих будинків сімейного типу, а також деякі діти із опікунських сімей, якщо на це є згода опікуна, вони мають право перебувати на обліку з усиновлення. Угу. Ось на обліку з усиновлення на рівні області у нас перебуває трошки більше 730 дітей. Так, але ж знову ж таки, більша частина із них уже влаштована в прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. І якщо реально взяти на цифри, то це близько 150 дітей на сьогодні перебуває в державних закладах на повному державному утриманні. Це діти різного віку, від народження до 18. Але треба сказати, що більша частина із них, да, це майже більше 92%, це діти віком від 5 до 18 років. Ось дітей, які перебувають на регіональному обліку і мають право бути усиновленими в віці до 5 років, у нас всього 8%. А скільки тоді у нас родин батьків стоять у черзі на усиновлення? Скільки бажаючих усиновити дітей? Треба сказати, що для того, щоб стати, як ви говорите, в чергу на усиновлення, необхідно мати фактичний статус кандидатів в усиновлювачі. Угу. Для того, щоб здобути цей статус, необхідно зібрати певний пакет документів. Угу. А ось знедавна, після внесення змін до 905 постанови, яка регламентує процес усиновлення фактично, ці батьки мають ще і пройти певне навчання. Можу вам сказати, що на сьогодні в регіональному банку даних кандидатів на усиновлювачі у нас перебуває 20 батьків. Угу. Крім того, на сьогодні 8 подружніх пар та 2 одиноких особи подали документи для проходження, навчання в обласному центрі соціальних служб.
Взагалі це навчання вже мало відбутися, але у зв'язку з певними обставинами щодо карантинних заходів, найближчим часом, як тільки будуть зняті обмеження, ще фактично 10 сімей мають можливість стати на облік і отримати статус усиновлювача. Пані Наталю, як ви, до речі, оцінюєте ці цифри, якщо порівнювати з попередніми роками, яку можна простежити тенденцію? Що ми бачимо? Що відбувається? Ну, якщо подивитися реальну тенденцію, наприклад, там найближчих там 4-5 років, ми бачимо тенденцію до зменшення кількості дітей, які перебувають на обліку з усиновлення, і тенденцію до зменшення кількості кандидатів, які перебувають, ну, принаймні, у нас на регіональному обліку. Угу. Тобто, в принципі, позитивна динаміка, можна говорити, Я б вам більше хотіла сказати, така позитивна динаміка пов'язана, не знаю, з чим вона пов'язана, адже і кількість усиновлень, ми не можемо сказати, що вона катастрофічно падає, да, щороку, але принаймні от в 19-му році у нас було 60 усиновлень, серед них 56 громадянами України і 4 іноземними громадянами. В 18-му році у нас було 68 усиновлень, в попередньому році 72, тобто взагалі по Україні в цілому цей спад, він більш помітний, ніж у нас по області. Спасибі. Я зараз пропоную переглянути сюжет, який підготували наші журналісти. Єдине уточнення, я так розумію, що пані Олена вже є з нами на зв'язку. Пані Олена, вітаю вас. Як ви нас чуєте? Дякую, що ви долучилися до нашої розмови. Ми при можливості також вас будемо долучати. Я вас буду просто просити, щоб ви залишалися з нами на зв'язку. Добре? Добре, обов'язково. Все, обов'язково пізніше з вами поговоримо. Зараз я пропоную переглянути сюжет «Всиновити малечу» і тоді продовжимо обговорення. П'ятеро новонароджених немовлят перебувають у Житомирській обласній дитячій клінічній лікарні без батьків. Серед них є двійнята, хлопчик лише один. На сьогоднішній день у нас п'ять дітей, які знаходяться без матерів. Одні двійнятка. Значить, всі інші діти, скажімо так, по різним причинам. В основному це діти, які мами по якійсь там причині відмовилися. Тобто вони не мають змоги виходжувати цих дітей, вони написали, скажімо, що вони не хочуть, і діти залишені, але статусу у них на сьогоднішній день немає. Тому мама юридично має право передумати і має право ще, скажімо так, прийти до дитини. У нас такі досить часто були такі випадки, коли спочатку вона відмовлялася, а потім, скажімо, я так собі думаю, вибачте, мені прийдеться її взяти на руки, бо вона у нас вже така трошки старенька. І вона вже хоче трохи, щоб вони вже трохи з нею спілкувалися. Для нас складно забезпечити їм памперси, тому що, скажімо, ми в лікарні, офіційно ми не маємо права, тобто ми немає коштів, щоб ми отримали ці памперси. Нам треба для них харчування. Вони всі, як я вважаю, мають право на гарну родину. Вони мають право на іншу мати. На жаль, я також, ви знаєте, все є таке вираз, що не та мама, яка народила, та яка виховала. У Житомирі на обліку служби в справах дітей лише 4 кандидати в усиновлювачі. У той час, як дітей, що чекають на родину, 80. За цей рік жодної дитини в місті не всиновили. Охочим прийняти в сім'ю дитину необхідно пройти процедуру, документи та навчання. Для того, щоб стати потенційними батьками, потрібно стати на облік кандидатів з усиновлювачі. Для цього необхідно зібрати певний пакет документів, пройти навчання кандидатів в усиновлювачі, після того ви стаєте кандидатом в усиновлювачі. Далі з'ясовується питання з приводу того, яку дитину хочуть, якої статі, якого віку, які ж вимоги для батьків в усиновлювачі. Це може бути подружня пара. Законодавством не заборонено усиновлювати дитині одному із дату, якщо це є одинока людина, але в пріоритеті все-таки це є повна сім'я. Передусім кандидатами можуть бути ті люди, які не були раніше засуджені, які не стоять на обліках наркопсихіатричних диспансерах, які мають власне житло, які мають самостійний заробіток безпосередньо.
А чи велика черга ось таких батьків, таких охочих стати батьками? Ну, на жаль, по статистиці за останні роки, особливо у цьому році, таких батьків невелика кількість у нас, на жаль, тому ми якби намагаємося розповідати про те, що якщо маєте бажання, звертайтеся, ми допоможемо, все розкажемо, як мати дитину у своїй родині. Ну, на сьогодні у нас всього лише 4 кандидати в усиновлювачі на обліку, а діток у нас 80. Ніна Корецька, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Ну ось зараз, хвилиночку, такий матеріал підготовлений нашими журналістами. До речі, понад мільйон людей його переглянули, майже 1000 коментарів було під цим сюжетом залишено. І, до речі, писали про те, запитували, як же можна допомогти цій малечі, як зробити так, щоб вони все ж таки знайшли сім'ю, які потрібно документи подавати. Ну, давайте, пані Наталю, ви скажете свою репліку, що хотіли. Я хотіла впродовж зазначеного сюжету сказати, що із тих 20 кандидатів, які у нас на області перебувають на обліку, да? 19 бажають усиновити дитину до 5 років. Угу. Причому цих 20 кандидатів, вони стали на облік ще в минулому році. В цьому році на облік кандидатів ще не ставали у зв'язку з відсутністю, да, навчання. Тобто про те, що бажаючих більше, ніж діток, це однозначно. Але, звичайно, законодавець прописав чітко визначену процедуру встановлення статусу для дітей, від яких батьки відмовилися в пологовому будинку. З одної сторони, ми дивимося з боку дитини для того, щоб її якомога швидше влаштувати в сім'ю, а з іншої сторони, враховуючи певні обставини, які можуть бути у мами, у батьків, дають 2 місяці на те, щоб влаштувати своє матеріальне положення, знайти десь нормальне помешкання, влаштувати інші проблеми. І все ж таки лише після 2 місяців мама може підтвердити свою згоду, надавши нотаріальну згоду на усиновлення дитини через 2 місяці. І тоді така дитина підлягає усиновленню. А в інших випадках чітко прописана процедура позбавлення батьківських прав, якщо батьки дитини, які відмовилися від дитини в пологовому будинку, відомі. Тому що у нас часто бувають випадки, коли без документів, і Пане Ярославе, ви теж свого часу курували з цим питанням. От зрозуміло, що про ці речі, які говорить пані Наталія, те, що ми бачили в сюжеті, розуміємо, що є закон, який захищає біологічних батьків, тому що, ну, мають бути якісь запобіжники, але разом з тим, можливо, вже, я не знаю, можливо, враховувати якісь, брати альтернативу, або ж, яких, можливо, досвід якихось інших країн, аби все ж таки, ну, діти отримували таку сім'ю, і ті хочуть. Дивіться, перш за все, звичайно, що ми говоримо про певною мірою унікальні випадки. Тому що нормально в нашому суспільстві це коли дитина росте разом з біологічними батьками, вона народилась, від неї ніхто не відмовляється. Тому що я підозрюю, що під час нашої дискусії ми можемо, ну, показувати, як буває добре дитині, яку усиновили, да? Але це не означає, що ми виступаємо проти біологічних батьків ні в якому разі. Тепер стосовно того, що відбувається і чому там у нас є суттєвий спад бажаючих усиновити дитину. Це в першу чергу економічні питання. Тому що коли дитина втрачає батьківське піклування, набагато з економічної точки зору вигідніше взяти її під опіку. Так. Тоді держава дотує. Більше того, існують у нас випадки, ну, пане Наталія Сергійовна, я не знаю, чи зможе привести конкретні випадки, але я переконаний, що вони існують, що коли мама свідомо відмовляється від дитини для того, щоб бабця оформила опікунство. Тому що це зразу приносить гроші в сім'ю. Ну, це часто буває у більш старшому віці однозначно, да. Так. От. І крім того, основне питання із усиновленням, всі хочуть мати дитину в тому віці, коли вона ще не пам'ятає біологічних батьків. І у нас основна проблематика, і в принципі держава мала би спрямовувати всі заходи на те, щоб ми говорили про можливість усиновлення дітей, в тому числі і старшого віку, які понад 5 років, а не тільки тим, що до 5 років. І саме головне у цій проблематиці – відповідальність у даному випадку соціальних служб
І там мають працювати люди, які теж все так само підготовлені, щоб вловити оцю тонку грань. Коли мамі ще можна дати подумати, а коли треба терміново забирати, а іноді навіть вживати заходів, щоб біологічна мама не бачила з цією дитиною. Так. Тому що, на превеликий жаль, і в моїй практиці, коли я працював, були випадки, коли, скажімо так, псевдодушевна доброта, особливо там місцевих суддів, які знають людей, які відмовляються позбавляти батьківських прав, призводило до трагедій. І це, але я перепрошую, коли люди йдуть в таку службу, де працює Наталя Сергіївна, вони розуміють, куди вони йдуть. І вони розуміють, що цей вибір, в першу чергу моральний, лягає саме на тих людей, які працюють так безпосередньо. Причому не стільки навіть на керівника, скільки на безпосередніх інспекторів, які, ну, колись вони називали соціальними інспекторами, тепер зараз просто працівники служби у справах дітей, соціальних служб для молоді. Да? От на них лягає ця відповідальність моральна. І там мають працювати, звичайно, люди, яким болить. Угу. Ну, з ваших слів, там працюють ті, яким да, болить? Звичайно, розумієте, тим, яким не болить, вони з системи випадають. Так, це точно, я можу підтвердити. Якщо приходять і не можуть не тільки знайти себе відповідно в рамках певних, да, юридичних, а ще і там іде, ну, дуже високе емоційне вигорання, ви розумієте, тому що це робота, коли ти щоденно, фактично, і це реально, бачиш дитячу біду, дитячу біль, і ти береш на себе велику відповідальність. І знаєте, я от, ну, при вступі наприкінці, от, знаєте, вступного слова хочу сказати, щоб ми от розуміли різницю між тим, коли людина бере дитину під опіку, і коли вона її усиновлює. Це дві абсолютно, на мій погляд, різні парадигми, тому що в одному випадку держава фінансує повністю все на дитину, і ще й батькам виплачує заробітну плату. Ну, це мова йде, якщо там про прийомні, так? Да, прийомні сім'ї, там дитячі будинки сімейного типу. Якщо просто під опіку, то просто гроші виділяються на дитину. Усиновлення – це ваша дитина, на яку передбачено тільки те, що передбачено в звичайній сім'ї, тобто немає спеціальних ніяких дотацій. Більше того, ця дитина стає юридично спадкоємцем в разі чого, абсолютно всього. Тобто вона стає, ну, і ті люди, які наважуються на усиновлення, ну, от я не хочу образити тих, хто бере під опіку, вони теж величезні молодці. Більше того, це дуже хороший напрямок. І от за останні, там, скажімо, може навіть не 5, а 10 років, у нас кардинально змінилася ситуація. У нас інтернатні заклади практично, не ті, що не тільки по Житомирській області, по Україні, вони просто зникають. Всі діти починають перебувати безпосередньо в сім'ях. І це дуже правильний підхід, і треба віддавати дітей під опіку. Але ті, хто наважується усиновлювати, ну, таким людям честь і хвала, і треба знімати перед ними капелюха. Ось саме таким честь і хвала. І у нас в студії є прекрасна Іринка. 26 років тому, да, Ір? Теж 26 років, так? Тому правильно порахували, теж всиновили. Розкажи, будь ласка, свою історію. Ти, спасибі, по-перше, сьогодні, що ти до нас приїхала, з Києва приїхала після навчання. Ірина там і залишилася. Продовжує зараз працювати, тим не менше, в умовах карантину таки знайшла можливість сьогодні дістатися до нашої студії і розповісти свою історію. Перед ефіром я запитала, чому ви таки погодились сьогодні прийти? В першу чергу за того, що таким чином я хочу подякувати своїй мамі, тому що мама в мене одна, і це моя вдячність їй. Для мене це не те, про що це не табуйована тема. Я пишаюся тим, хто я є, і я пишаюся своїми батьками, своїми істинними батьками, тому що, як зазначалося в сюжеті, мама це не та, що народила, мама це та, що виховала. І для мене це взагалі сім'я, в якій я виросла, і сім'я, яка мене виховала, це я частина цієї сім'ї, і завдяки цій сім'ї я є тим, ким я є. І, на жаль, так стається в житті, на жаль, ніхто від цього не застрахований, але коли бувають різні випадки. Мені дуже сильно пощастило, тому що життя взагалі дуже складна річ. І я дізналася про це після того, як моїх батьків вже не стало. І під час всього життя в мене навіть не виникало сумніву про те,
що мене всиновили. Ця тема, це поняття було апріорі заборонене, і я, воно не те, що заборонене. Це взагалі тільки юридичний факт. Це юридичний факт і біологічний процес, що це не мої батьки, тому що все моє оточення, всі мої близькі, ніхто ніколи ніяк під сумнів це навіть не ставив. Хоча я побувала в дуже багатьох колективах, я змінила не одну школу, я змінила не один університет, я була не в одній, ну, я маю дуже різнопланове коло знайомих, і ніхто ніколи. А це діло випадковості, тому що я не осуджую. Мені, коли я дізналася, що мене всиновили, для мене було це трошки, звісно, це був шок. Два роки тому мама, на превеликий жаль, пішла з життя. Так. Страшна хвороба, рак підкосила, і ви випадково про це дізналися? Абсолютно випадково. Я переконана в тому, що в житті є фатум. І те, що кожному належне, і те, що те, що в нас має статися, від нього не втечеш. І як би вона не хотіла це приховати, я спочатку, я ще проживаю цей процес. Я не можу сказати, що це там для мене закрите, цей гештальт закритий. Ні, все ще попереду, тому що в мене дуже багато роздумів. Але мені було прикро тільки одне про те, що я не дізналася, що вона мені про це не сказала. І мені особисто. А для вас би щось змінилося, якби ви ні, тоді дізналися? Ні, просто мені прикро за того, що можливо, я ставлю під сумнів, можливо, себе, да, тому що і завдяки своїм батькам я дуже різностороння особистість. І, можливо, мама боялася моєї реакції і боялася зробити мені боляче, тому що для мене це не змінило б абсолютно нічого. Для мене це просто документ, просто папірець, просто юридичний, ну, просто юридичний факт, який відбувся 26 років назад, але це змінює, не змінює абсолютно нічого. Тим паче, що я переконана в тому, що коли ми живемо поряд з людиною, навіть коли закохані починають жити разом, чоловік з жінкою, вони кажуть, що вони стають схожими один на одного. У них з'являються спільні звички, або вони навіть візуально стають схожими. Це настільки, це моя мама настільки, що ми настільки схожі. Ми схожі і візуально. Ми схожі, я починаю вже аналізувати, да, там, тож, людина, на жаль, найгірше і найкраще, що з нами може бути, це те, що ми вміємо думати і аналізувати. І коли ти думаєш, ти усвідомлюєш, що в тебе там і епікрис той самий, і хвороби в тебе ті самі, і повадки в тебе ті самі, і все в тебе абсолютно те саме. Тобто, навіть в повсякденному, навіть на біологічному вже рівні, це вже навіть на біологічному рівні це моя мама, тому що вона з нею стільки всього спільного. Я це не описати словами. Я прекрасно розумію, що комусь щастить більше, комусь щастить менше. Але я думаю, що кожен сам творець своєї долі. Але для того, щоб свою долю творити, треба мати ангелів. І моя мама – це мій ангел. І те, що фізично її зараз немає зі мною, це лише... Так, це тяжко бути свідомим. На жаль, ми живемо в такому світі, де люди живуть бездумно. Люди не розуміють, що жити – це мистецтво, що любити – це мистецтво. І усвідомлювати багато речей насправді тяжко. І тяжко прийняти те, що... Легко сказати, що вони там, і їм там добре, вони за нами дивляться. Але дуже тяжко це прийняти. Але я впевнена, що я вдячна і впевнена, що вони мені допомагають, тому що тата, на жаль, теж немає
Вони мені допомагають звідти. І на свій достатньо невеликий вік я маю дуже багато. Це не перебільшення, це лише констатація і дяка за те, що я маю набагато більше, ніж пересічний середній статистичний українець. Дві вищих освіти, подорожі, здійснені всі абсолютно дитячі мрії. Найкраще, що який можна уявити старт в кар'єрі. Це все завдяки їм, тому що без них це не було. І батьки, я переконана, що материнська любов, коли ми говоримо про те, що комусь везе більше, комусь менше. Соціолог німецький Фром в своїй книжці «Мистецтво любові» писав про материнську любов, що матір – це ж як біблійське уособлення землі, що це земля обетована, і що її можна описати як молоко і мед. Тільки молоко може дати, це, звісно, алегорія, але молоко може дати кожна мати. Це опіка, це піклування, а мед – це те, що це мати, яка радіє життю, яка любить це життя, яка вміє любити. І дуже помітно людей, яким давали одне молоко, а яким давали молоко і мед. Боже, Ірина, так сказано, коли ви нас тут просто розчули. По-перше, взагалі спасибі за вашу щирість, за вашу справжність і відкритість. Ну, правда, до мурашок. Я так думаю, що зараз треба йти на коротеньку рекламу. Після продовжимо нашу розмову. Залишайтесь на СК1. Вітаю всіх, хто доєднався. Це відкрита студія на телеканалі СК1 у пошуках мами. Так звучить тема нашої сьогоднішньої розмови. І напередодні Дня матері, який будемо відзначати вже цієї неділі, говоримо про роль материнства, про тих, хто хоче отримати дітей, хто хоче стати усиновлювачами, як стати прийомними батьками. Сьогодні статус мами, материнства ми розглядаємо в різних, скажімо так, аспектах. І я зараз хочу долучити до нашої розмови і благодійний фонд «Місія в Україну». Є ж категорія жінок, яка в силу різних причин до статусу мами виявляються певний період не готові, і переконати їх у протилежному і зберегти вагітність покликаний Міжнародний благодійний фонд «Місія в Україну». І у нас на зв'язку є Олена Данилюк. Пані Олена, ще раз вітаю. Як? Вітаю, студія, вітаю всіх слухачів. Хочу маленьке таке уточнення внести, що Міжнародний благодійний фонд відділ допомоги жінкам у кризовій ситуації з незапланованою вагітністю поважає вибір кожної жінки. І основна емоція, з якою жінка звертається до нас, це страх. Угу. Ну, понад 20 років пані Олена вже працює фонд «Місія в Україну», і ось перша робота, яку здійснювали саме волонтери фонду, вона полягала саме у консультуванні з небажаною вагітністю, правильно? Так. Фонд починав саме з цього. Скажіть, будь ласка, ось за цей час скільки жінок до вас звернулися? У мене, на жаль, зараз перед собою немає статистики, скільки звернень було, тому що можу сказати лише, що це було дуже багато жінок. Вже до нас звертаються жінки, і консультації ми надаємо анонімно. Всі наші розмови, індивідуальні бесіди, вони проходять конфіденційно, тобто ми нікому не повідомляємо ніяку інформацію про те, що спілкуємося. І наша особливість в тому, що ми намагаємося знайти особистий підхід, індивідуальний до кожної жінки, до кожної ситуації. Адже якщо жінка звертається з небажаною, незапланованою вагітністю, ця проблема є глобальною, тому що не існує якоїсь однієї причини, з якої б вона прийшла, прийнявши таке рішення. Знаходячись в ситуації вибору між тим, чи перервати вагітність, чи залишити дитину, чи народити і залишити дитину в пологовому будинку. Угу.
Якщо говорити про вікову категорію, соціальний статус, зазвичай, ну, в більшості, які жінки до вас приходять? Абсолютно різні. У всіх вікових категорій репродуктивного віку мається на увазі, і також різного соціального статусу. Це може бути як і молода зовсім дівчина, яка ще, можливо, навчається навіть десь на першому курсі чи старших класах школи, інколи таке буває. Це може бути і старша жінка за віком. Соціальний статус також є різним, тому що неважна вагітність може зустрітися і в родині, якщо жінка заміжня, або якщо жінка не заміжня, чи залишилася одинокою. Тим більше, що на те є вагітність бажаною чи небажаною, впливають, як я вже сказала, багато факторів. І такою вагітність може стати в якийсь період, якщо розраховувати на семестри, тобто розділити вагітність на семестри, то в будь-якому семестрі фактично жінка може свою вагітність сприймати по-різному, як негативно, так і позитивно. Угу. Пані Олена, розкажіть, будь ласка, яку ось конкретно саме допомогу надаєте? Тому що, ну, вже про психологічну підтримку ви сказали, але знаю, що ще є також і якась певна матеріальна допомога, ну, з тим жінкам, які опинилися у скрутній життєвій ситуації. Так, хочу сказати, що ми поважаємо будь-який вибір жінки, індивідуальний підхід у нас до кожної жінки і до кожної ситуації. Єдине, що ми не засуджуємо вибір жінки і стараємося бути з нею поряд, коли вона приймає це рішення, щоб підтримати її з тим, щоб це її рішення, звичайно, було на благо для неї. І у нас є дійсно і практична підтримка, це різні програми матеріальної і практичної підтримки, такі як гуманітарочка або мама і малюк. Це також підтримка вагітних жінок. Насправді у нас багато видів всякої допомоги, і яку допомогу жінці надати, вирішується ось лише безпосередньо під час консультацій. Тому я прошу жінок, які зараз, можливо, дивляться цю передачу, які знають жінок, які з небажаною вагітністю, або, можливо, самі стикнулися з цій ситуації, опинилися в кризовій, прошу вас звернутися за номером на телефоні, який зараз є на екрані, і наші консультанти саме вам, от конкретно у вашій ситуації, постараються і допоможуть. Ми відкриті, ми готові допомогти, і працюємо і під час карантину також, звичайно, з дотриманням санітарних. Тобто ви зараз відкриті, так, і за свою адресу там знаходитеся, працюєте, тобто можна приходити, звертатися по допомогу, правильно? Наразі краще зателефонувати за номером телефону, тому що згідно чинного законодавства України, згідно санітарних норм, ми не можемо наражати на небезпеку жінку, вагітну і будь-яку іншу людину, тому що найбільше ми цінуємо життя, як і всі присутні в цій студії. Тому краще зателефонувати за номером, і ми вже в індивідуальному порядку вирішимо, як допомогти. Спасибі вам, пані Олено. Ну, щиро бажаємо вам міцного здоров'я, сил та енергії на вашу подальшу співпрацю. І до зустрічі в ефірі. До побачення. До зустрічі. Дякую. Всього найкращого. Спасибі. Це була Олена Данилюк з нами на зв'язку з Міжнародного благодійного фонду «Місія в Україну». Що ж, повертаємося. Я хочу повернутися, до речі, до того сюжету, який ми дивилися. Я казала, що там дуже багато коментарів залишали. Просто декілька з них я би хотіла озвучити, ось що пишуть, ну, що писали батьки, що писали з приводу цього сюжету. Ну, по-перше, так, запитували, які необхідні документи зібрати, ось, і писали такі, обзвонювала всю країну, маленького віку немає, в черзі по 3 роки чекають. Ну, про те, що ми з вами так і говорили. І ще одна така ось був коментар, якщо віддамо дітей, то мені прийдеться звільнити працівників, а вони усі мають сім'ї. Ну, тут, вочевидь, писали, я не знаю, можливо, адміністрація якогось з інтернату з приводу того, що якщо будуть віддавати всіх дітей. Я не зовсім... Ні, я розумію, про що йдеться. Дивіться, ну, в час, коли я займався цими питаннями, якраз припав момент на ліквідацію багатьох інтернатних закладів. Ну, у нас розпочата ця реформа. Вже четвертий рік вона як йде. І до 26-го року вона взагалі планує, що закрити всі інтернати. Ми не можемо плутати два абсолютно різних процеси. Процес знаходження сім'ї для дитини і процес утримування державного закладу, який створює робочі місця. Це ж, знову ж таки, на дитині ніяк не повинно відбиватися. І в нашій навіть області є приклади, коли ми закривали інтернатні заклади в
тій формі, в якій вони були, але люди не втрачали роботу, ми їх перепрофільовували. Так. Розумієте? Тобто трудові колективи зберігалися. Тобто це ще раз підтверджує, той, хто шукає можливість щось зробити, шукає можливість. А хто шукає, як це не зробити, шукає причину. Так от, ті люди, які задають питання, що в разі того, що дітки, які втратили батьків, опиняться в інших сім'ях, вони втратять роботу, значить керівники цих закладів несуть пряму відповідальність, що вони не шукають альтернативних шляхів, не стукаються в двері і не пропонують, що зробити для того, щоб можна було це зберегти. Тому що два приклади. Третій інтернат на Богуні закрився. Ніхто не стукав в двері, в раду ми йшли, люди стукали. В результаті відбулася перепрофіляція, і там створили на базі інтернату, який закрили санітарну школу. Але ви ж ви там не стукають, бо їх там влаштовує? Розумієте? Ні, ніде не влаштовує. Просто питання активізації, питання роботи в першу чергу місцевої влади. Тому що це не питання загальноукраїнське. Ніхто з Києва не прийде і не буде вирішувати питання. Не знаю, що тут у нас на місці. Так, а якщо ще дозволите одну ремарочку, чого я так сказала, що я не розумію питання, тому що фактично на влаштування в сім'ї громадян йдуть діти, які мають юридичний статус сиріт і позбавлених. На сьогодні у нас в інтернатних закладах області в цілому різного підпорядкування, освіти, охорони здоров'я, соцзахисту перебуває в цілому близько 2,5 тисячі дітей. Да? І от давайте з вами почуємо. Із цих 2,5 тисяч дітей лише, кажемо так, 140 це діти, які мають юридичний статус і на сьогодні можуть бути влаштовані. Решта дітей на сьогодні. Це не говоримо, що цей процес не піде. І от зараз під час карантину ми виявляємо позиції, коли дійсно батьки дітей повернули. І ми бачимо, нема куди повертати. Батькам ці діти не потрібні. І тоді, звичайно, буде процес іти позбавлення батьківських прав. Але на сьогодні от 140 дітей. Це, до речі, проблема. Це не заслуга. Слуга влади, це великий мінус. Я ж кажу. Дивіться, ситуація виглядає яким чином. Тобто держава має виконувати функції, які їй делегуються. Правильно? Так. І з одного боку вона має бути доброю, в першу чергу, до дитини. І бути поганою, якщо це треба, до батьків. Тому що, про що говорить ця статистика? Що дуже багато так званих батьків, для того, щоб отримувати певні кошти на дітей, не позбавляються прав на опіку цієї дитини, навіть батьківських прав не позбавляється, ми не говоримо навіть про опіку, віддають їх в інтернатний заклад, так. І вони бувають протягом року тиждень вдома. На канікулах. Да. На канікулах. Ну, 3 місяці там, неважливо. Це ж проблема. Якщо я правильно розумію, то держава впровадила альтернативу в рамках реформи. В минулому році, здається, запрацював інститут наставництва. Якщо я не помиляюся, є зараз інститут, враховуючи свій підхід і своє розуміння, я розглядала, я ще не сформована психологічно для цієї... Але поширено за фахом у нас юрист, правда? Так. Я психологічно не сформована для цієї ініціативи, для цього інституту. Але я маю знайомих, яка взагалі курувала цей проект і сприяла впровадженню цього проекту, не проекту, а правового інституту законодавчого, який полягає в тому, що людина, пройшовши навчання, я так розумію, за тією самою процедурою, яка говориться про всиновлення, що людина звертається в місцеві адміністрації про те, що приносить справку про несудимість. І, я так розумію, той самий абсолютно пакет. Ні, що там трошки менше пакет. Менше пакет проходить так. Навчання. І вона має, таким чином отримує дозвіл на те, щоб спілкуватися з дитиною, яка перебуває в інтернаті. І це спілкування полягає в тому, що, як сама назва розшифровує те, що вона має робити, що вона здійснює виховання, вона може брати дитину, наскільки я правильно ознайомлена, вона може забрати дитину з установи, сприяти її культурному розвитку. Тобто, я вважаю, це все-таки маленький крок, але, знову ж таки, це така небезпечна річ, тому що з моїх особистих роздумів. Дитина – це ж не іграшка, яку можна взяти з інтернату, погратися на день,
Так, або привезти в свою сім'ю, показати, як в тебе є, як в тебе вдома, а потім віддати її в ті самі умови, наскільки це буде психологічний стрес. Тому особисто для мене, да, я не готова, тому що я цієї межі, я не знаю, як де ця межа і як її тримати. Знаєте, російське прислів'я згадалося ми в ответі за цікаве приручення. Так, і тут, якщо... Але серед, ну, серед свого кола, да, і серед своїх знайомих, я маю особисто знайомого, який не одружений, мається на увазі, що це не сім'я, да? І він не перебуває там ні в яких стосунках, йому от в чоловіка такий сильний прив до того, що він пройшов навчання і в нього він став наставником для дитини в Києві з інтернату. І ну, він, враховуючи, що це доволі сформована особистість, не доволі, це сформована особистість, це дуже важко. Це закінчиться тим, що він все-таки або буде на цій стороні і буде говорити чи про опіку, чи про усиновлення, або ну, тому що це перехідна фаза. Ну, ми так перейшли до питання, які ще форми сімейного виховання існують, пані Наталя. Якщо дозволите, я трошки несу ясність, да, і трошечки скажу, що наставництво – це не альтернатива інтернатам. Наставництво – це можливість дати дітям, які знаходяться в інтернатах, модель сім'ї і сприяння їх соціалізації. Оце є наставництво. А ось альтернативою інтернатним закладам є патронатні сім'ї. Оце так. От патронатна сім'я – це альтернатива перебування дітей в інтернатних закладах. Бо якщо у нас, наприклад, в прийомних сім'ях, в дитячих будинках сімейного типу влаштовуються діти на постійній основі, вже які мають юридичний статус, то до патронатної сім'ї можуть влаштовуватися діти, які мають батьків, які на сьогодні неналежно займається вихованням, на сьогодні визначається юридичний статус, на сьогодні потребує робота фахівців соціальної роботи щодо покращення їх батьківського потенціалу. І тоді ці діти влаштовуються в патронатні сім'ї. Оце той інститут, який на сьогодні, да, на який ми покладаємо великі зусилля. Скажемо по-простому, це ті діти, які очікують на рішення судів, як правило, за поданням вже органів опіки і піклування, на позбавлення батьківських прав. Можливо, звичайно, вони повернуться в сім'ї, таке теж трапляється. Але це основна маса. Так, у нас теж є спеціальний же заклад в Житомирській області, де такі діти, ну, перебувають на Житомирі. Справа в тому, що да, ну, я хотіла про патронат, якщо дозволите. На сьогодні я би хотіла звернутися до наших глядачів з проханням вивчити питання патронатних сімей і якось визначитися з можливістю допомоги дітям саме через влаштування їх до патронатних сімей. У нас в області, Ярослав Миколайович підказує, у нашій області є заклади тимчасового перебування на короткий термін, де перебуваючі діти також або повертаються до батьків, якщо там питання вирішено, або під час перебування в закладі набувають статусу і влаштовуються в сімейні форми виховання. Таких закладів у нас є по області три. Один із них – це обласного підпорядкування, обласний центр соціально-психологічної реабілітації «Сонячний дім». Там перебуває, може одночасно перебувати 50 діток з усієї області. У нас є заклад підпорядкування Коростенської міської ради. Це Коростенський міський центр соціальної підтримки сім'ї та дітей. Там одночасно може перебувати до 30 дітей з міста Коростеня. І у нас є приватний заклад «Дитяче містечко». Територіально він знаходиться в Зорічанах, а юридично він належить до міста Житомира, де також перебувають діти, які мають єврейську національність. І в цьому закладі у нас перебувають діти з усієї України. Ось така
така система закладів соціального захисту дітей у нас в області. Ну, а що потрібно робити? Які потрібно збирати документи? Ну, передусім, куди звертатися? Стосовно можливості влаштувати до себе сім'ю дитину. Однозначно, перше звернення має бути до місцевої служби у справах дітей. І відповідно до своїх уподобань, прийомна сім'я, опіка, піклування, дитячий будинок сімейного типу, усиновлення, буде надано роз'яснення щодо пакету документів, які необхідно здати. І вже на основі цього буде прийнято рішення. Ви знаєте, стосовно пакету документів, да, я в службі у справах дітей вже працюю 14 років, і ось періодично виникає питання, скажімо так, бюрократичного перепони, бюрократичні перешкоди, бюрократичного підходу щодо до кількості документів, які збираються, які необхідні. Хіба до нас приходять уже кандидати і говорять, хіба недостатньо от нашого бажання? Ми прийшли, ви нас бачите, ми там з подружжям живемо більше 10 років, у нас нема дітей, у нас є все, у нас є статки, у нас є бізнес і у нас є бажання. Але в моєму розумінні, в цьому питанні все ж таки держава відповідає за дитину. Ну, і держава з однієї сторони має убезпечити перебування дитини в тій чи іншій сім'ї. З одного боку так, а з іншого теж є такі знайомі, які казали, що на комусь тебе просто здаються. Ну, можна, я можу це сказати на ефір, всі мої знайомі про це знають. Я маю другого чоловіка, мій другий чоловік усиновив дитину від першого шлюбу. Всі ці кола, як ви кажете, гада, ми з ним пройшли. При його бажанні це було всього декілька днів. Зібрати всі документи. Чому? Тому що крім усиновлення, ще існує таке поняття, як внутрісімейне усиновлення, яке я вже фактично озвучила. Підхід точно такий, як до усиновлення в цілому. Збирається точно такий пакет документів. Пане Славич, погоджуєтеся? Ви вже зараз не при владі, ви можете по-іншому говорити. Чи погоджуєтеся з цими речами? Ну, знаєте, в даному випадку, тут незалежно від того, при владі ти чи не при владі, йдеться про безпеку дитини. Так. Що говорить пані Наталя? Певні документи, вони ж придумуються не просто тому, а деякі, на превеликий жаль, є такі вислів, написані кров'ю. Да? Тобто, так. Треба перевірити, чи віддаємо ми дитину туди, де їй буде безпечно. Це основне питання. Тому що є певні моменти, коли люди спеціально ініціюють отримання дитини для того, щоб над нею, зрештою, там і познущатися. Да? Тобто, і відповідальність лежить от на службі дітей. Вони мають перевірити ці моменти. Звичайно, що збір документів не завжди знімає цю небезпеку, але принаймні це є певним таким запобіжником. І я хочу сказати з власного досвіду, на підтвердження ваших слів, людина, яка хоче, вона збере ці документи. Якщо є питання, вона звернеться, їй допоможуть зібрати. Однозначно. Тому що в випадку, щоб в службі дітей, в центрі соціальних служб там, для молоді відмовляли в тому, щоб допомогти зібрати документи і пояснити, як це зробити, я не пам'ятаю. Інше питання, якщо десь, так само, як у нас є, і в будь-якій системі іноді попадають люди, які хочуть на чомусь заробити, і там намагаються вставити перепони. Ну, то це питання не до служби дітей, а до правоохоронних органів, які мають контролювати конкретно так. цих виконавців. Так. Все. В сюжеті звучалося, що в Житомирі за цей рік жодної дитини не було встановлено. З приводу області. Ви на початку програми говорили? Я не знаю, чому Житомир про це говорив. У нас в області вже за перший квартал було встановлено 10 дітей. І стосовно десь близько 5 дітей справи перебувають в суді. У нас процес встановлення йде. І, зокрема, і в Житомирі також були встановлення. В цьому році були такі, так? Так. Дуже це просто жахлива трагедія, по-іншому назвати не можна, але, на жаль, таке теж інколи трапляється, коли дитину двічі кидають, коли всиновила, потім це встановлення скасовується, так. Бо не є дійсним. Скільки таких у нас випадків зафіксовано? Я
слава Богу, не так багато. Мені здається, за минулий рік близько 4. Чи до 5. За минулий рік близько 4 було таке, так? Так, так. Однозначно буває. Бо є позиції скасування усиновлення, а є таке юридичне поняття позбавлення батьків батьківських прав. У нас на сьогодні позиція скасування усиновлення. Ну, не позбавлення батьківських прав. Бо якщо батьки неналежно виконують батьківські обов'язки, і є інші причини, які дозволяють їх позбавити батьківських прав, законодавець говорить про те, що і батьків, які усиновили дитину, також позбавляють батьківських прав. Сьогодні, так, ви що хотіли додати, пане Ярославе? Ну, дуже коротко, розумієте, ми просто переходимо на таку тему, коли, ну, говоримо про появу таких дітей, і от ви запитали, я як уже людина, чи можна там покритикувати, от я скажу, що за останні роки було зроблено абсолютно неправильно. От за останніх там 5 років були внесені зміни по виплатам, які стосуються новонароджених. Якщо раніше існувала абсолютно правильна система, на першу дитину одна сума, на другу більша і на третю ще більша, це стимулювало дітей мати. От, ми трошечки підвищивши виплати за першу дитину, стимулювали народження тих, хто потім відмовляється, отримавши першу виплату. Розумієте? Тому що в неї кожна дитина перша і різниці немає. І це проблема. Тому що якщо проаналізувати, я не знаю зараз статистики по Житомирській області, але по всій Україні це проблема. І треба повертатися обов'язково до цієї системи, що якщо ви маєте дитину, ви наважуєтесь на другу, і це в інтересах держави демографія, значить у вас нормальна сім'я, вас треба підтримати більше, на третю ще більше. Це нормально. А якщо у нас стандарт кожна, то можна вічно позбавлятися. І що саме страшне, у нас нараховуються, і це взагалі неправильно, виплати при народженні дитини тим матерям, стосовно яких судом встановлено позбавлення батьківських прав попередніх дітей. Тобто її гроші вона отримує і потім знову першу виплату. Так, але гроші виплачуються не мамі, гроші виплачуються на дитину, на утримання дитини. І дитину, ну, а кому вони приходять фактично? Ну, звичайно, особі, яка відповідає за дитину. Тобто в даному випадку такій мамі, правда? Ну так, так, такій мамі. Ну, це, якщо на практиці мама отримує всі кошти, і потім, коли вони кошти закінчуються, вона позбавляє... Ні, вона не дочікується, тому що вони на роки розбиті. Вона отримує основну виплату, позбавляється і пішла по новому колу. Це називається така, ну, одноразова матеріальна допомога. Та, яка... І зараз просто вона фіксована незалежно від кількості дітей, як так, було раніше. Так, так, однозначно. Пане Ярославе, як батько трьох дітей, тому... У мене нема того, я ще встиг отримати по старій системі. Але я хотіла сказати, що, ну, також, на жаль, у нас і було багато випадків, коли сім'ї недостатньо спроможні, народжували дітей, другу, третю, четверту, для того, щоб заробляти гроші. Але це, так. Послухайте, але з цим можна боротися. Для цього є спеціальні, от, в тому числі, служби, яку ви очолюєте, є паралельні служби, цим можна, Дякую, можна працювати. Дякую, змушені ставити крапку, буквально у нас хвилина до завершення ефіру, в межах підсумків, кожному по 20 секунд. Пані Наталі. Ви знаєте, у нас сьогодні вийшла така душевна передача. Я б хотіла свого боку просто подякувати всім батькам, які на сьогодні виховують дитину, народжену серцем. Спасибі. Дякую. Пане Ярослав. Нічого кращого, ніж Іван Павло ІІ сказав, не бійтеся. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібна дитина, у вас її в сім'ї немає, не бійтеся. Ніякі бюрократичні перепони вам на підсаваді не стануть. Так. Дякую. Іринко, крапка за вами. Душа сьогодні нашого ефіру. А я б, напевно, хотіла побажати цінувати життя і цінувати кожен момент. І цінувати своїх мам доти, доки вони поряд. І не забувати про те, що те, що ми вважаємо буденністю, насправді це найдорожче, що нам дано в житті. Дякую вам за участь в сьогоднішній програмі. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. Не забудьте цієї неділі привітати у своїх матусі і, звичайно, подякувати за подароване життя. До зустрічі на СК1.